відео одного з благодійних концертів школярів села Коцюбинці Васильковецької громади. Під час літніх канікул діти ходили на репетиції та щонеділі організовували виступи, на яких збирали гроші захисникам. Перший захід та метою «Червону калину підіймемо» провели у травні, розповідає учасниця Олена Миськів. Насправді дуже важко зараз зрозуміти, що в країні йде війна в такому році. В такий час. На початку було дуже страшно, але потім, коли ми бачили, що ми збираємо велику суму, у нас було більше натхнення, і в нас почало получатись краще і краще. Найменшим виконавцям по 6 років. Першокласниця Софія Ділай на концертах танцювала та грала на скрипці. Я вирішила допомагати армії, то, що я українка і я люблю свою країну. Дев'ятикласник Тарас Климушко співає у хорі. Я був у хорі, співав повстанці пісні для підтримки духу. Хотів допомогти армії зібрати кошти. Наприклад, навіть та каска спасе їм життя. Організатор благодійного туру Роман Цагайдак каже, у приміщеннях, де виступали діти, ставили скриньки, у які відвідувачі кидали гроші. За один концерт збирали від 9 до 23 тисяч гривень. Загалом провели 10 заходів. Коли ми зробили перший концерт, хоча нам спочатку закидали, що не час, війна, який концерт може бути, але коли ми побачили і відчули ту атмосферу в залі і побачили очі дітей на сцені, ми зрозуміли, що ми робимо правильно. Діти дізналися, що таке війна, через розповіді нових однокласників-переселенців, каже директорка школи Ольга Білан. Кожна дитина цю подію мусила перенести через себе. Коли до нас нас було 12 дітей, внутрішньо переміщених осіб, які з ними навчалися. І оті діти розказували фактичні події, які відбувалися чи в Харкові, чи в Херсоні, чи в нас були із Київської області, коли от відбувалися події Ірпіню. Слава Україні! Слава! Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.